Політичне засідання Ради безпеки ООН у 22-й за Києвом збереться на вимогу Росії для розгляду українського мовного питання. Чого хоче Москва і чому Україна була проти скликання Радбезу? Про це розкаже Дмитро Анапченко. За статутом ООН Радбез відповідає за підтримання міжнародного миру та безпеки. І вже саме це формулювання робить сьогоднішнє засідання винятком. Адже щодо українського мовного закону, за бажання можна сперечатися, але робити це лише всередині держави. Це внутрішнє українське питання, яке ніяк не стосується світової безпеки. Чи могла Індонезія, яка головує зараз у Раді безпеки ООН, відмовити Росії в розгляді саме такого формулювання? Обговорювати зараз, на жаль, вже немає сенсу, адже не відмовила, і засідання таки відбудеться сьогодні о 22-й за київським часом. Що скаже представник Москви? Головні меседжі відомі, що українців розділили на тих, хто розмовляє українською, та чужинців, які не зможуть вчитися, лікуватися та користуватися соціальними послугами. Тобто, за великим рахунком, це буде шоу для внутрішньої аудиторії. Використання головного політичного майданчика світу для того, щоб створити картинку для своїх глядачів. І, як я почув від дипломатів з кількох країн, їх це обурило, адже це проти правил. Дипломати кажуть, Рада безпеки ООН втрачає свій авторитет, якщо розглядає на засіданнях питання, які, можливо, і є актуальними, проте не в її повноваженнях, не в її функціях. Українська делегація називає все те, що відбувається, черговим актом абсурду. Втім, на засідання українські дипломати прийдуть, аби дати відповідь на звинувачення Росії. За нашою інформацією, жорсткі промови готують і представники ключових партнерів України, зокрема США та Франції, згадають і Крим, і Донбас. Говоритимуть, як Москва може засуджувати когось із головного майданчика світу, якщо сама багато років створює в Україні нестабільність. Отже, розмова прогнозовано буде жорсткою. Вже за кілька годин. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».